Надін Сібай 11 років. Дівчинка протягом 3 місяців відкладала дрібні гроші до скарбнички. Заощаджують разом з братом на корм для безпритульних тварин, які живуть біля їх під'їзду. У скарбничці монети номіналом 25 копійок. 25 копійок, 50 копійок, 10 копійок. І гривні є сірі, серебристі, гривні одна чи дві. І один раз брату дали 5 гривень. І ще є такі золоті, одна гривня велика. Батьки нас просять сходити до магазину, ми купуємо і нам на касі дають здачу копійками. І ми ці копійки ложимо в копілку і збираємо гроші на те, щоб покормити тварин. Національний банк України з 2018 року припинив карбувати монети номіналом 25 копійок. З 1 жовтня 2020 вони перестають бути засобом платежу. Надін спробує обміняти свої заощадження у відділенні банку. Отримала 117 гривень. Керівниця відділення касового обслуговування клієнтів Наталя Пустова говорить, 30 вересня за обміном до банку звернулося 6 людей. Говорить, не слід панікувати. Протягом 3 років ці гроші можна обміняти у відділеннях банків. Нацбанк зараз проводить вообще таку повномасштабну реформу, кроме этого. Нацбанк зараз проводить таку повномасштабну реформу. Крім цього, будуть виводитися з обігу банкноти, які випускалися до 2003 року. Також купюри номіналом 1 та 2 гривні і монети номіналом 1 гривня, які випускалися до 2018 року. Є уповноважені банки – це Ощадбанк, Райфайзенбанк України і Приватбанк. Це ті банки, які ще протягом 3 років будуть приймати дані монети. А протягом наступного року в будь-якому українському банку можна обміняти монети номіналом 25 копійок. Чи економічно вигідно для країни карбувати нові металеві гроші на зміну паперовим, ми запитали економіста Андрія Зінченка. Говорить, це наслідки інфляційних процесів, які відбуваються щодо нашої національної валюти. З точки зору держави це вигідно. Вигідно, тому що металеві копійки та гривні, вони мають значно довший термін корисного використання. Між тим, зворотня сторона цього процесу полягає у тому, що, на жаль, це слідство інфляції. І наша національна валюта, колись там була вона найкрасивішою на якомусь конкурсі, якщо я не помиляюся, визнана за дизайном, вона втрачає купівельну спроможність. 17 номіналів банкнот і монет має залишитися 12. Мета змін від Нацбанку, говорить Андрій Зінченко. Всі магазини, ресторани тощо мають припинити приймати старі зразки грошей та здати їх до кас банків до 16 жовтня. Тетяна Макушева, Юрій Руденко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.